Восьмирічна Анна Нога пригадує, що сталося з нею біля ігрового автомата. Я хотіла дістати ігрушку, доторкнулася ззаді до якоїсь сітки, мене вдарило током. І мені потім потемніло в очах, і я впала в обморок. Поряд із донькою в лікарні її мама Ірина Нога. В пальчик зайшло, і ото колінком вийшов той струм сюди. Оця рана, то воно вихід вийшов. Жінка розповідає, дитину привезли до лікарні без свідомості. Вона була підключена до апарата штучної вентиляції легень. Її забрали в реанімацію, там підключили до апарату, щоб контролювати, бо щоб не було зупинки серця, вона пролежала під тим апаратом. І сьогодні нас вже перевели в кардіо. Дівчинку кілька разів на день оглядають хірург і кардіолог, розповіла лікуюча лікарка Ірина Юрик. Дівчинка переведена була з реанімації в зв'язку з тим, що при таких електротравмах бувають зміни зі сторони серця, тобто порушення ритму. Значить, на даний час загальний стан дівчинки задовільний, ніяких змін на електрокардіограмі, на ехокардіоскопії в неї немає. Має рану опіку, там, де її вдарило струмом, займаються зараз хірурги, перев'язки, і в дальнішому вона повинна бути під наглядом, будемо робити ще її повторну електрокардіограму, аналізи і будемо спостерігати. Любов Гадомська, Василь Панчук, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль.